рідні мої. Вибачте. Кохані. У свята це особливо почувається. Я ніколи так не розлучалася з вами. Дуже хочеться протриматися до зустрічі з вами. Щосили кріплюся. My dearest, most beautiful and beloved mother, I love you so very much and I miss you terribly. Praise be to God for those few minutes when I was able to see you. I tried to smile and I saw that you did too, my strong mother. Насправді кожна історія настільки зворушлива і настільки заслуговує на те, щоб бути світом почути. І я щиро вірю, що кожна наша дівчина, незалежно з якої території, буде звільнена, повернеться додому і отримає життя, яке вона заслуговує. Кількість затриманих загалом цивільних громадян зросла, особливо якщо ми говоримо про новоокуповані території Запорізької, Херсонської областей. За нашими підрахунками, кількість жінок, які затримані в окупованому Криму, також зросла. Є жінки, які затримані за підозрою в співпраці з українськими силами оборони. Ми знаємо, що якщо говорити про окупований Крим, сили оборони наші посилили свою роботу на окупованій території, і будь-яка з успішних операцій, вона викликає у них сумнів у окупантів, що хтось з місцевих жителів може бути причетний до цих операцій. Основна умова утримання – це те, що немає зв'язку з цими людьми. Тобто жінки затримані теж в окупованому Криму, їх діти, їх чоловіки, їх не можуть про них дізнатися нічого. Кожна наша жінка має силу протистояти злу, і я щиро вірю, що кожен факт, вчинений акту тероризму проти України, проти наших людей, буде задокументований, і обов'язково злочинці понесуть відповідальність, на яку заслуговують.